Сьогодні у запоріжанки Ірини поєдналися дві дати – 27 років із дня її весілля та 4 місяці відтоді, коли ворожа ракета зруйнувала її житло. Мешкала жінка разом із родиною тут, на вулиці Застафонській, 8. Це була спальня моя з чоловіком. Що вивезли, що викинули, що завезли на дачу. Це в нас була зала, на якій кожен рік збиралася родина, вітали нас зі святом. Це була кухня. Торік, 9 жовтня, коли ворожа ракета вночі влучила в їхній будинок, подружжя було на дачі. Завдяки цьому залишились живими, каже жінка. Ми з чоловіком приїхали, коли стався вибух. 7, 8 і 9 поверх ще були веселі. І при нас погибло троє чи четверо спасателів «Кобри». Це дуже важко дивитися на це. Дозволили зайти до квартири. Я відчинила двері, і на підлозі лежала фотографія моєї мами, котра держала мене 7-місячну на руках. Вона була непошкоджена. Вона лежала на віконці у фотоальбомі. Як вона там зупинилася, я не можу вам сказати. Ну, мабуть, це вона мене зберегла. Посеред уламків зіпсованої квартири Ірина згадує про своє сімейне життя і подію, котра розділила його навпіл. Працювали кожен на двох роботах, збирали копійки. Те, що схотіли, зробили. Купили майно, купили житло. Як моя мама покійна спрашувала: «Доця, ти хоч тиждень була з дитиною в декреті?» Я не була з ним в декреті. Він був зі мною весь час. Скільки сину років? 27 буде. 2 роки тому я його з цієї хати провожала в сімейну життя. Весілля було, все було добре. Я думала і сподівалася, що я буду тут зустрічати своїх онуків. Ну, як самі бачите, самій страшно сюди заходити. Нині родина живе на дачі. Жінка не працює, доглядає за хворим чоловіком. Каже, його пенсія з інвалідності – єдине джерело сімейного доходу. Дача, як дача, літня. Ну, трохи отаплюється, дрова купили. Тому живемо там. Муж у мене рік назад, після інсульта, 22 февраля, лютого його виписали з лікарні, а 24-го почалася війна. На початку лютого подружжя подало пакет документів до районного ЦНАПу, аби отримати фінансову допомогу у рамках міської програми «За втрачене житло». А ще Ірина та її чоловік сподіваються дочекатися того часу, коли їхній будинок буде відновлений і в нині безлюдний третій під'їзд повернеться життя. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.